Запоріжці. Наше місто – це металургійне серце нашої країни. Серце, яке б'ється завдяки славнозвісним запорізьким металургам. Да, саме завдяки ним. Адже за кожним виробничим процесом стоять в першу чергу люди. І нехай багато з цих процесів у металургії на сьогодні є автоматизованим. Але жодна автоматика не зможе дати такого результату, який дає любов людини до своєї роботи. Без відданості професії ефективне та продуктивне виробництво ніколи не буде можливим. А наші металурги саме такі – віддані та ефективні. Сьогодні запорізька металургія переживає непрості часи. Повномасштабна війна не лише на якийсь час уповільнила її діяльність, вона ще й розкидала металургів по різним фронтам. Частина з них залишилася на робочому місці і щодня стоять на варті підтримки економіки міста та держави. Частина працює на обороноздатність України та Запоріжжя, а ще частина металургів зараз на фронті, де їм часто буває ще гарячіше, ніж біля плавильної печі. У кожного металурга зараз різні задачі і різні передові, але усі вони спільно кують нашу перемогу. Шановні працівники металургійної та гірничо-добувної промисловості, від усього серця вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю усім запоріжцям, які причетні до виробництва металу, залізної стойкості, сталевого здоров'я, фінансового добробуту, родинного тепла і обов'язково мирного неба. Нехай усі металурги переможцями повернуться до своєї мирної праці і продовжать свою справу на благо рідного Запоріжжя. Зі святом вас, дорогі земляки! Слава металургам! Слава героям! І слава Україні!